Значить, давайте відрізняти те, що було прийнято, яке рішення було прийнято комітетом. До речі, комітет з економічної політики не є профільним. На сьогоднішній день розгляд звіту був головою Верховної Ради розписаний на абсолютно всі комітети. І те, що хтось з нашого комітету, очевидно, його голова, запросив абсолютно всіх міністрів, і ми почали розглядати там звіт міністра оборони, наприклад, звіт міністра фінансів, які не є профільними для нашого комітету. Ну, мабуть, що це якось виглядає дивно. І звіт Міністерства економіки у нас розглядався після того, як 3,5 години минуло цього розгляду, і вже люди почали розходитися. Ми перейшли якраз до наших профільних питань. Але комітет голосував прийняти до відома. Що це означає? Що депутати, члени комітету, ознайомилися з цим звітом. Дуже цікавий результат. Який юридичний, незрозуміло який. Процедура, яка передбачена юридично, вона якраз говорить про те, що прем'єр-міністр має представляти даний звіт, саме прем'єр-міністр, а за його відсутності перший віце-прем'єр-міністр, на пленарному засіданні Верховної Ради, не на комітетах. На сьогоднішній день, ну, власне, це планується зробити у наступний вівторок, але на сьогоднішній день в Верховній Раді зареєстрована одна єдина постанова, яка стосується даного звіту. І якраз в цій постанові пропонується Верховній Раді прийняти цей звіт до відома. Які будуть наслідки від того, чи Верховна Рада прийме цей звіт до відання, чи не прийде, абсолютно однакові. Тому що очевидно, що прийняти до відома – це ознайомитися зі звітом. Це не питання про затвердження звіту чи не затвердження даного звіту. Постанови про незатвердження звіту на сьогоднішній день в Верховній Раді немає. Тому, але в той же час я хочу відрізнити два питання – звіт і питання висловлення недовіри. Навіть затвердження звіту не говорить про те, що хтось комусь заважає зібрати 150 підписів для того, щоб подати постанову про висловлення недовіри і відповідно голосувати 226 голосів. Моя особиста думка, що враховуючи той рейтинг, і який, власне, є в суспільстві щодо цього конкретного прем'єр-міністра. Враховуючи, знов-таки, підтримку Верховної Ради чи її відсутність, а нам би це перевірити, якраз голосуючи, ну, якщо б ми там поставили на голосування, наприклад, довіру, і перевірили, а чи цей парламент довіряє даному прем'єр-міністру, якщо довіряє, окей, ми можемо працювати далі. Якщо ні, напевно, його треба міняти. Якщо б ми це зробили, ми б таку перевірку могли б якраз продемонструвати. Але очевидно, що ті настрої говорять, які є в парламенті, які є в суспільстві, говорять про те, що нам потрібно міняти кабінет міністрів, але міняти їх не на політичні фігури, не на представників від партії БПП, від Народного фронту, Батьківщини, Самопомічі, там кого ще, а якраз на неполітичні фігури, які будуть повністю своїми професіоналами в своїй справі, в своїй конкретній галузі, які пройдуть в Кабмін для того, щоб виконати свою задачу, а не будувати політичні партії і не розвивати свої політичні рейтинги. Такі міністри є зараз в Кабінеті міністрів, їх меншість, але окремі міністри, напевно, мають залишитися там. Але їх меншість.